Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Вона багато років була однією з ключових фігур у боротьбі України проти Росії у міжнародних судах. Як заступник міністра закордонних справ, опікувалася інтересами держави у двох її найбільших справах – зі звільнення наших моряків з полону і у визначенні винних у збитті Боїнга рейсу MH17 над Донбасом. Її прізвище ви точно чули, а її саму бачили на численних політичних ток-шоу і у новинах. Лана Зеркаль – жінка з тендітною зовнішністю, але сталевим характером та гострим розумом. А її знання міжнародних законів ані трохи не поступаються її відчуттю стилю. Але крім кар'єрних звершень, юристці є чим пишатися і в житті поза дипломатичними баталіями. Це життя першим покаже. ЖВЛ. Ми побували у зйомній столичній квартирі Лани. З ким вона там живе? І що насправді пов'язувала Зеркаль з екс-очільником МЗС Павлом Клімкіним? Дипломатка Лана Зеркаль наробила росіянам клопотів у міжнародних судах. От процес по моряках для них був справжнім шоком. Та тільки з ЖВЛ вона не лише заговорила про кар'єрні здобутки, а й відверто розповіла про особисте. Заради чого проміняла високооплачувану роботу на неприбуткову держслужбу? Моя зарплата була десь приблизно $60-65. Як пережила розлучення? Треба було все відбудовувати з самого початку. І як отримала посаду в Міністерстві закордонних справ? Ще пишуть, що я була його коханкою. А ще розповіла про головного чоловіка в житті. Такою Лану Зеркаль ви ще не бачили. Вона юристка і дипломатка з бездоганною репутацією та витонченим стилем. Вони всі в мене розкладені по кольорам і по фактурах. У цій кустині я була на слуханнях в 17-му. У Міністерстві закордонних справ Лана Зеркаль відповідала за євроінтеграцію, а прославилась як агентка України у Міжнародному суді ООН проти Росії. Росія продовжує загострювати ситуацію та примножувати свої незаконні дії. Витривалість вона загартувала ще в дитинстві – на ковзанці. На фігурне катання її мама, солістка балету на льоду, відвела в 3 роки. А вже в 13 Лана мала розряд кандидата в майстри спорту. У мене було по 3 тренування на день. Ми починали тренування в 7 ранку. Коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС, родина Лани Зеркаль на рік виїхала з Києва до країн Балтії. Після перерви до професійного спорту дівчинка вирішила не повертатися. Мені було зрозуміло, що я хочу стати юристом. В мене були фантазії, звичайно, щодо міжнародних питань. Але на той момент в Радянському Союзі жінки дуже рідко з'являлися на якихось міжнародних площинах. На юридичний до університету Шевченка відмінниця Зеркаль з першого разу не вступила. Тому влаштувалася лаборанткою на факультет міжнародного права. У 94-му вийшла заміж, народила первістка Павла і таки стала студенткою юрфаку. А наприкінці 90-х отримала диплом юриста та високооплачувану роботу. Та все змінило оголошення Міністерства юстиції в інтернеті. Там шукали фахівців із міжнародного права. Цей шанс Лана не могла прогавити. Мій чоловік колишній знущався з мене, бо моя зарплата була десь приблизно $60-65. А йшли ви з якої зарплати, якщо не секрет? На той час в мене зарплата була десь $2,500 точно. І ви пішли на 65? Так. Чоловік займався ювелірним бізнесом, тож забезпечував усю родину. А Лана Зеркаль занурилась у роботу. Ще й встигла повчитися в Женевському центрі політики безпеки. В мене були і батьки, і чоловік тоді, і дитина, яка ще була недорослою. Але я все використовувала як шанс. Її кар'єра стрімко пішла вгору. У 2005-му в Мін'юсті очолила департамент, що займався адаптацією українського законодавства до європейського.
Мені було дійсно цікаво. Ми займалися перемовинами з Європейським Союзом по всім сферам, які зараз входять до угоди про асоціацію. Та 2011-го цей департамент ліквідували, а Зеркаль перевели до іншого. Мені було дуже боляче, коли фактично помножували на нуль все, що ми робили, коли ставили під сумнів взагалі зміст угоди про асоціацію. Темна смуга на роботі збіглася з такою самою в особистому житті. Шлюб юристки розпався. І надалі забезпечувати сім'ю Лана Зеркаль мусила сама. Тієї зарплати на держслужбі їй не вистачало, щоб утримувати себе і сина. Ні, зарплати на держслужбі не вистачало. І це було дуже важко тоді. Після розлучення я залишилася в квартирі, в якій я зростала. Треба було все відбудовувати з самого початку. Причини розриву Лана Зеркаль не розголошує та зізнається, з колишнім чоловіком розійшлися не ворогами. А нині в її особистому житті все гаразд. Ви зараз у стосунках? Так. Щасливі? Так. У 2013-му юристка пішла працювати до тютюнової корпорації. І менш як за рік їй запропонували підвищення у Лондоні. Та мігрувати жінка не хотіла. Ти один з мільйонів і мільйонів. І тебе просто несе потік. Дома ти відчуваєш себе більш гідно, захищено чи впевнено. В Україні саме розгорталися найдраматичніші події останніх десятиліть. Росія анексувала Крим, почалися бойові дії на Донбасі. Підковану в законах та міжнародному праві Лану Зеркаль наполегливо кликали назад працювати на державу. Після того, як сталася трагедія з Боїнгом MH17, я вже зрозуміла, що я не можу піти. Влітку 2014-го Зеркаль перемогла в конкурсі на посаду заступниці міністра закордонних справ з євроінтеграції. Та знайшлися злі язики, які у чесність відбору не вірили. Говорять, що Павло Клімкін вам допоміг з посадою. А, да, ще пишуть, що я була його коханкою. З Павлом Клімкіним ми почали співпрацювати ще з початку 2000-х. Не знаю, чи допоміг він мені, чи я йому допомагала. За 5,5 років у МЗС Лана Зеркаль не раз демонструвала віртуозні навички в міжнародних питаннях. Вона очолила українські делегації в міжнародних судах. Навесні 2019-го трибунал із морського права зобов'язав Росію звільнити захоплених в Азовському морі українських моряків та їхні кораблі. А восени того самого року Україна виграла першу битву в Міжнародному суді ООН проти Росії. Нині дипломатка зізнається, перед вирішальним засіданням хвилювалася як ніколи. Поки я не розуміла, що я знаю, в який момент я маю піднімати очі, в який момент я маю сфокусуватися на тексті, де я маю зробити всі паузи, я не йшла спати. Ми всі плакали. Після отримання рішення. Заради справ державних поставила під удар здоров'я. На одну із зустрічей в Гаагу полетіла через 10 днів після операції на коліні, на милицях із температурою 39. Я розуміла, що якщо я відмовлюся зараз від переговорів, то росіяни це використають як привід. А ще майже не бачилася із синами. Молодшому Роберту тоді не було й 10 років. Хлопця доглядала няня. Коли в мене була можливість там на тиждень поїхати з ним на лижі, я дуже цінувала цей час. Коли я з ним, я повністю присвячую йому цей час. Я не відволікаюся на телефони або на інші розмови. І після відставки з МЗС юристка-міжнародниця не припиняла боротися проти Росії вже в команді «Нафтогазу». Збавити оберти змусив карантин. Лана стала більше часу проводити з молодшим сином Робертом, а ще здійснила мрію дитинства – про великого собаку. Луна, йди сюди. Чекай. Нині Лана Зеркаль, як радниця міністра енергетики, займається питанням синхронізації української енергетичної системи з європейською. І вірить, її велика справа ще попереду.
На таку нагоду в шафі чекає спеціальна хустина символічних кольорів. Її мені подарувала подруга для того, щоб я одягнула її для особливої перемоги.